Світова спільнота відзначає День здоров'я 7 квітня. Цього дня 1948 року було створено Всесвітню організацію охорони здоров'я. На сьогодні членами організації є 200 країн, які зробили свій вибір на користь здоров'я людей, з-поміж них і Україна. Всесвітній день здоров'я проводиться щорічно з метою допомогти людям зрозуміти цінність свого здоров'я та необхідність його збереження, незалежно від віку та місця проживання, статку та професії. В цей день традиційно говорять про глобальні світові проблеми, які загрожують благополуччю планети, та проводять різноманітні спортивно-оздоровчі заходи. 29 березня поблизу лісового масиву у Підгірках обласний та міський центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вперше організували масові змагання зі спортивного орієнтування під гаслом «Орієнтуємося на здоров'я». Цей вид спорту культивується в Калуші ще з кінця 50-х років минулого століття. Зараз ним займаються на базі ДЮСШ управління освіти понад 200 осіб. Головним суддею змагань виступив майстер спорту України зі спортивного орієнтування, призер Кубка Європи Микола Якимечко. Перш за все, хочу сказати, що посприяла погода нам, що ми можемо в таку родіби, ще позавчора було дуже холодно і дощовито, а сьогодні сонце засвітило, і ми можемо провести наші такі змагання. Змагання проводимо з метою, щоб залучити якнайбільше бажаючих орієнтуватися, так і змагання називається «Орієнтуємося на здоров'я». Учасники повинні в довільній формі знайти 9 контрольних пунктів з загального старту, і хто перший прибіжить на фініш, той перемагає. Дистанція, довжина, якщо пробігти по оптимальному шляху, буде складати 1,8 кілометра. У змаганнях взяли участь представники майже всіх загальноосвітніх шкіл міста, гімназії, школи-інтернату для глухих дітей. Загалом 80 осіб віком від 7 років. Поряд з дітьми змагалися і дорослі. Переможцями у своїх вікових категоріях стали молодша шкільна група Василь Федорович, середня шкільна група – Наталія Охович, старша шкільна група – Роман Коробко, група від 18 до 25 років – Володимир Ерстенюк, від 25 до 35 років – Оксана Петрів, 35 років і старші – Олег Нижник.